10 червня у парку культури та відпочинку за підтримки міської влади проходив захід «Літні активності. Діти України». Діти і дорослі взяли участь у благодійному зборі коштів для потреб ЗСУ. Ведучий виконав вірш та пісню на слова поета та музиканта смілянина Віктора Борщаки. Зараз знаходиться на передовій під Бахмутом. Війна – покалічені долі. Війна – смерть і жахи. Війна – це народження волі і пам'ять нащадків на цілі віки. Наразі найвірніше часу, найсильніше край наш, найрідніший, захищаємо. Дітям було що обрати на святі. Чи то розваги на атракціонах, чи посмакувати солодощами. В затінку розташували свою продукцію майстри хендмейд та підприємці з сувенірами і смаколиками. До ярмарку долучилися юні таланти із своїми художніми роботами. Всі продавали власні твори для збору коштів на ЗСУ. Роботи своїх талановитих вихованців демонстрували і мистецькі заклади та БДЮТ. Програма заходу була цікавою і різноманітною. Концертні виступи учнів дитячої школи мистецтв, сольні виступи вихованців дитячої музичної школи прикрасили захід. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у полі. Українка, я маленька, я серп'ятко з комуска, і летить у ясне небо, моя пісенька цвітка. Також до свята долучилась танцювальна студія Star Dance, яка додала драйву своїми виступами. Разом з аніматорами Happy Land діти із задоволенням грали у водні ігри та конкурси, брали участь у театралізованій битві фарбами Холлі. Сьогоднішній захід було сплановано відділом культури і міським парком культури і відпочинку з метою благодійного збору коштів на підтримку Збройних сил України і з метою зробити дітям свято, щоб вони відчули все ж таки дитячу безтурботність, трішки відчули мирного життя, тому що зараз такі реалії, що дітки дуже турбуються, переживають, і парк – це ж завжди асоціація зі святом, з якимись культурно-масовими заходами. Зараз ми, звісно, обмежені, але ж сьогодні є така, така можливість зробити діткам трошки приємного. Всі сьогодні працюють на те, щоб зібрати трошки коштів і все ж таки передати на якісь потреби, що буде необхідно. Ми можемо бачити сьогодні дуже багато локацій, це цікаво. Це і художні роботи, малюнки, картини, це ляльки-мотанки, це різні солодощі, коктейлі, попкорни, солодка вата. Діткам на будь-який смак є що вибрати. У нас є спонсори. Це торгова марка «Ласунка», приватний підприємець «Тимченко» і приватний підприємець «Великотрав», які надали нам для діток, які приймають участь у сьогоднішніх заходах, морозиво в асортименті і безкоштовні квитки на будь-які атракціони, які сьогодні ми бачимо у парку. Сьогодні дуже багато локацій, є і для маленьких, і для дорослих, всім буде цікаво. Працівники парку дуже готувалися до цього дня, ми виготовили нову сцену, зробили, облагородили силами працівників парку, вона стала привабливою, ми посадили квіти. Тож, скажімо так, і для ока приємно, і для душі.